Дорогу талантам, бездарності проб'ються самі. Це ствердження, мабуть, ніколи не втратить своєї актуальності, оскільки так було, є і, на жаль, буде. Хоча, хто його знає. Дорога до визнання свого таланту завжди терниста і сповнена тестів на витривалість, волі і духу того, що називають підніжками та палками в колеса. Все значно ускладнюється в 100 крат через реалії сьогодення в тому аспекті, що вже не гроші вирішують, кому бути талановитим, а кому ні, а їх кількість. Хоча буває і винятковість. Наскільки наївною є віра в диво і в ось такі от винятки, які все ж існують, і наскільки тернистою є дорога до визнання істинного таланту сьогодні, в часи 21-го століття, ми будемо з'ясовувати сьогодні, адже гостею нашої студії є артистка, солістка Державного академічного оркестру «Радіо Бенд» Олександра Фокіна Наталя Попазоглу. Привіт, Наталочко! Доброго дня всім слухачам, глядачам, а також тобі. Дуже рада тебе сьогодні бачити, оскільки ти є особливою людиною, особливою гостею для нас, особисто для мене. І дуже почнемо дякую. Традиційно із такого питання, яке вже от стає традицією. Чи ніколи ти не з'ясовувала походження свого прізвища? От якісь такі цікаві, асоціативні завжди відбуваються думки в головах, коли от чуєш те чи інше прізвище? Знаєш, мені завжди задаються запитання всі, хто чує, читає моє прізвище, завжди цікавляться його походженням, звідки воно. Так вийшло, що мій батько є за національністю гагауз. Це національність мішана турків і греків. Ось тому прізвище грецьке. Ось, і мовою у них турецька. Прізвище грецьке, традиції, воно все так трішечки напополам, можна такий так сказати. Такий мікс в твоїй крові, ти десь от реально в чому це на практиці виявляється? В темпераменті. От. В темпераменті, в подачі всього, в подачі розмови, роботи, у всьому. Гаразд, яку композицію для себе ти визначаєш як свою візитну картку? Тому що в кожного з виконавців є якась ось така от композиція, яку вони для себе позиціонують, як от це моя візитівка, за якою того чи іншого співака, співачку впізнають. Ти знаєш, я би не сказала, що в мене є якась така візитна карточка в піснях, але є одна із таких пісень. Вона з'явилася, мабуть, роки два тому лишень. Тільки вона, звичайно, на англійській мові. Невеличкий фрагментик. Можна, щоб ти нам продемонструвала, щоб ми насолодилися цим вокалом, цим істинним талантом? Маленький шматочок. Давай маленький шматочок. And I am telling you, I'm not going. You're the best man I'll ever know. There's no way I can ever go. No, no, there's no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. I don't wanna be free. You're gonna love me. Справжній рай для вух, Наталко. Спасибі. Почнемо безпосередньо з найголовнішого, з того, що для кожного є в той чи інший період життя ось цей от рубіж, момент істини. Для тебе ось таким от моментом стало рішення все ж таки покинути терени своєї малої батьківщини і відправитись в столицю. Що для тебе було ось цим потужним поштовхом до цього, тому що ти дуже-дуже зважилась довго на цей крок? Бажання перемогло. Бажання самореалізуватись, бажання нарешті все-таки здійснити ту мрію, яка
всі ці довгі роки мене переслідували, якщо можна так сказати. Ось, і, мабуть, все-таки бажання, ціль, мета в житті. В кожної людини є своя мета, є своя ціль. І я вважала, що якщо Господь Бог дав талант, значить Він повинен дати якусь таку можливість цей талант показати, віднести, подарувати людям, якось його проявити. І тому бажання все-таки. От те, що ти потрапила до бенду Олександра Фокіна, це для тебе як закономірність, чи ось ти це класифікуєш все ж таки як якусь випадковість? Як взагалі це відбулося? Ти знаєш, це, мабуть, ні не випадковість, ні не закономірність. Це просто Господь подарував саме той шанс, який я на той момент, якого я на той момент потребувала. І тому от я саме так це сприймаю. Як тобі взагалі працюється в рамках колективу, команди? Тому що важко дуже от людям, які по своїй натурі є лідерами, отак от складені вони по-лідерськи, солюючими, тобто орлами, скажімо так. От як тобі вдається все ж таки взаємодіяти в рамках колективу? Ти знаєш, у нас колектив чудовий, всі творчі особистості, тому, в принципі, творчим людям легше знаходити спільну мову між собою. Тому все чудово, все дуже добре, і я вдячна Господу Богу, що так сталося, що я попала саме в цей колектив. Всі твої сподівання виправдали себе? От, з чим ти їхала, покидаючи Калуш, своє рідне місто, і по приїзду до столиці, до Києва, вже там через певний якийсь відрізок часу, коли ти вже стала солісткою даного бенду, якось в тебе не було якогось розчарування там, чи, можливо, щось такі, якісь сумніви закралися, можливо, не варто було цього робити? Ти знаєш, ні, Надія, у мене не було зовсім такого, таких думок, і я навіть хочу сказати більше, що столиця дає дуже багато, відкриває перед тобою дверей, тобто ти працюєш в оркестрі, ти маєш можливість творити сольно, ти маєш можливість займатись взагалі любою роботою, яка б тобі приносила задоволення, чи це творчою, чи ні, тобто кожен вибирає собі сам. Ти знаєш, я хочу сказати, що всі мої грані ще не розкриті. Я завжди в собі відкриваю щось нове, я завжди в собі знаходжу щось цікаве, тобто завжди якісь таланти відкриваються, які хочеться реалізувати. Тому я знову ж таки повторюсь, що я вдячна Господу Богу за те, що саме я зважилась, вирішилась на такий крок, покинути все тут і переїхати в столицю. Ну, як ти вважаєш, що є такою особливою відмінністю, яка от саме відрізняє людей? Тому що дуже багато є талановитих, є багато таких, які хочуть реалізовуватись безпосередньо в сфері музики, співати. Чому так складається, що, ну, це зрозуміло, що не всім бути великими, не всім стати на цей Олімп визнання. Чому от одним це дано, а іншим це не дано? В чому ця особливість? Ти знаєш, формула? Я хочу тобі сказати, що це віра в себе. В першу чергу це віра в себе. І, звичайно ж, такі людей, які тебе підтримують в житті, надихають, дають тобі як підтримку, підтримують тебе. Це вірні друзі, це твої батьки, це кохані люди, з якими в тебе є порозуміння. Ось. І, звичайно, все-таки віра в себе. Тобто, якщо ти хочеш, якщо ти віриш в це, якщо ти знаєш це, ти, звичайно, обов'язково досягнеш. Якщо говорити безпосередньо про Олександра Фокіна, я знаю, що він досить такий строгий дядько і така харизматична дуже особистість. І ти також, ось ми говорили не дарма, що в твоїй крові навішано дуже багато різних міксів, і саме ось ця харизма, темперамент, він тебе відрізняє яскраво і десь, можливо,
навіть тобі трішечки шкодить. Якщо говорити про Олександра Фокіна, він не тисне на тебе своїм авторитетом, і ось ні, має бути так, а не інакше. Він дає можливість прислухатися там до тебе. Я очікувала такого запитання від тебе. Ти знаєш, я хочу тобі сказати, що у нас дуже багато спільного з ним. Тобто є спільні погляди, є спільна ціль, і доки у нас все як спільні цілі збігаються, ми прекрасно ладнаємо і розуміємо один одного. Тобто, яка найбільша цінність в ньому саме, і яка спільна та цінність, до якої ви в кінечному результаті прагнете, от яка є тим знаменником спільним? Ну, ти знаєш, найпершим все-таки являється донести слухачам справжню музику, розкрити цю музику, показати всю її красу, всю незвичність і навіть всю складність. У нас, на жаль, суспільство більше звикло до простоти. Ось, а джазова музика, вона все-таки це інша культура, але вона і складна. Вона складна, але все-таки вона дуже красива, і в ній є ось ця така, цей такий ізюм, який от дуже смакує. Мені хочеться все-таки, нам хочеться розкрити це для інших людей, показати це, донести це. Ну, от чому так складається, що якщо говорити про такий широкий загал, не всі знають, ось що існує ось такий от бенд, хоча він існував і ще за часів Радянського Союзу, тобто він страшенно має ось цю таку діяльність широку і досвід роботи, такий стаж. Чому так складається, що не всі ти знаєш, люди, я хочу тобі... пересічний... Я розумію твоє запитання, так. Ти знаєш, я хочу тобі сказати, що, на жаль, наша держава чомусь... Можливо, і не держава, так складено, що все-таки популярна музика займає основну нішу нашого творчого такого доробку українського і не залишає місця ні народним, ні джазовим колективам. Про класику я взагалі не розмовляю, тобто класика – це взагалі окремий такий виток цього всього. Розумієш, це все гроші. Як не банально? Як не банально, так. Це, на жаль, воно так і є, тому це вкладання, велике вкладання грошей, коштів. Ну, от сам безпосередньо Олександр Фокін в одному зі своїх інтерв'ю казав про те, що йому доводилося співпрацювати з, так би мовити, визнаними суспільством, слухачем, виконавців, і він мав безпосередньо на практиці можливість поспостерігати за їхньою роботою, саме за роботою наживо, скажімо так. І він конкретно говорив про те, що був такий, скажімо, ступор, як таке взагалі явище можливо. Тобто йдеться про те, що коли йде мова про роботу із оркестром, під живу музику, живе виконання, всі оці зірочки якось тухнуть, скажімо тьмяніють. Так. Тьмяніють, так. Я тобі скажу, тому що зараз ера, якщо можна так сказати, ера фонограм, з радістю хочу тобі сказати, що ця ера закінчується і все-таки все повертається до живого виконання. Воно набагато красивіше, воно набагато яскравіше, воно дає більше вражень, більше емоцій, більше насолоди. Тому що це є звичайно, справжнє. Це живі емоції, це справжні емоції. На жаль, фонограма – це, як я кажу, це звичайна пародія, яка абсолютно, можна так сказати, така лялькова. Це як ляльковий театр. Це не живий виступ артиста,
це не обмін тими енергіями співака, артиста з глядачем. Цього, на жаль, не відбувається. Артисти просто зараз милуються самі собою, одягають гарні костюми. Шикарні костюми, роблять шоу, звичайно, шоу прекрасні. Вони також мають місце бути. Але все-таки живе виконання, це живе виконання. Чомусь такі артисти, як Джо Кокер, їм не потрібні шоу. А Вітні Х'юстон, вони стають перед мікрофоном, тільки починають розкривати рота і виходять оці звуки, люди завмирають. Мурашки по шкірі. І слухають. Зал притихає, затихає, і всі слухають. Ну, не знаєш, потрібно на себе пір'я, оце все це. Без зайвої якоїсь такої пафосності і скромності хочу зазначити, що коли я слухаю тебе, у мене подібні оці от мурашки відразу. Спасибі. Мороз по шкірі з'являється. Так, дивись, Наталю, є ось вже можливість тебе, вже зараз, вже можна сказати, що ти експерт в музиці, тому що ти от працюєш з оркестром, який має величезний досвід роботи, практики і досвід роботи в різних техніках музичних. Це, як ми знаємо, і знаменита група Шілера, і техно, і електро, і тому подібне, і популярна музика. От вже виходячи з цього моменту, можна сказати, що ти вже можеш або не можеш назвати, хто із тих людей, які зараз є зірками, скажімо так, от визнані і Україною, і Москвою, навіть сусідами нашими, є тими, які дійсно заслуговують по всіх параметрах на те, щоб бути визнаними. Які зірки, скажімо так, працюють вживу і працюють якісно. Розумієш, Надія, на жаль, я дуже мало спостерігаю за нашими артистами, тому що я більшу увагу приділяю саме саморозвитку, тобто самовдосконаленню. Тому хочу тобі сказати, що є артисти, які працюють вживу, є артисти, які працюють, які співають, які концерти дають вживу. На жаль, мені б не хотілося зараз світити іменами, тобто робити якусь рекламу. Ось, але хочу тобі сказати, що такі люди є. На жаль, їх поки що не багато, тому що наша, можна так сказати, естрада напівспівуча. Дуже багато є людей, яких просто не допускають до цих істок шоу-бізнесу. Ось, тому є такі люди, є співаки, співачки. Все ж таки не все втрачено. Тобто серед тих імен, які от в кожного пересічного українця на слуху, є такі люди, які от заслуговують бути заслуженими, визнаними. Наталю, ще один такий момент, от також, знову ж таки, згадуючи особистість Олександра Фокіна, він, знову ж таки, в одному з інтерв'ю казав про те, що минулоріч відбувся концерт, творчий вечір, унікальний творчий вечір Євгена Євтушенка. І саме опісля нього в інтерв'ю Олександр сказав, що вперше він спостерігав ось це от таке от явище, коли виконавцю, солістці аплодують не опісля закінчення композиції, а під час її звучання. Тобто це перша така винятковість в твоїй особистості. І як на мене, це якраз і є тим вищим визнанням, вищим проявом визнання, коли тебе визнає сам слухач. Ти не вважаєш уже, що цей момент є ось твоїм успіхом, моментом визнання? Знаєш, от як тобі сказати, я ніколи не задумувалась над визнанням. Тобто, що це? Я завжди задумуюсь над тим, як подати ту композицію, з якою душею нашим слухачам, для того, щоб вони могли її відчути.
Ось це головна ціль, я думаю, любого артиста. Немає, ну так, значення. Але я трішечки про інше. Я про те, що багато є таких різних штучно створених регалій, скажімо так. От заслужений артист, ось така от вона виконавиця, мастита, метр і так далі, тому подібне. Тобто, а це без все... цих ярликів, на жаль, наші люди чомусь... знову ж таки, більше реагують і більше віддають перевагу пафосу, аніж в дійсності. Так, я маю на увазі якраз і про це кажу, про те, що от штучні оці якісь насадження слухачеві, вони насправді не знаходять цього відголосу в людських серцях, в людських душах. А от оцей момент, оцей факт, що тобі аплодували от під час, ще навіть не дослухавши композицію до кінця, ось це якраз є справжній прояв того, що ти знаходиш ось цей відголосок в людських душах. Мені дуже приємно, це надзвичайно приємно, тому що саме такої реакції співак очікує від глядачів. І мені не потрібні заслужені, народні. Нехай краще люди приходять на концерти наші, нехай краще люди купують диски, слухають пісні, і просто їм це подобається. Ось це головне. Заслужені народні – це не головне. Гостею нашої студії сьогодні є Наталія Попазоглу, артистка та солістка академічного джаз-бенду імені Олександра Фокіна, з якою ми продовжуємо спілкуватись далі. Наталю, я знаю, що ти, привідкриємо невеличку таємницю, ти зараз займаєшся сольним проєктом. Розкажи нам трішечки про це. Є таке, є. Ти знаєш, Надія, я дуже довго вагалася. Я думала, дозріла, чи я дозріла до цього, щоб уже займатися саме сольною діяльністю. Ось, і ти знаєш, все-таки поштовхом стали авторські пісні, які вже почали проявлятися. Так. Ось, і все-таки є така людина, яка дуже довго мене вмовляла на те, щоб я... Щоб ти зважилась давай цей крок. Давай все-таки ми зважимось, давай ми розпочнемо. І ти розумієш, каже мені, ти розумієш, що це шанс. Це шанс, це ти обов'язково виб'єшся, ти обов'язково здійсниш все те, що ти задумав. Головне не боятись, головне зважитись на цей крок, розпочати це все. Звичайно, це дуже важко, так. Тому що це потребує вливання великих коштів, неймовірних просто коштів. І коли ти це все робиш своїми силами, це надзвичайно важко. Ось, ну все-таки ми зважились на це і почали свій сольний проєкт. Про нього поки що ще рано говорити. Є дуже хороший склад музикантів. Uh-huh. Ось всі вони мають свою практику. Є, які в Ізраїлі проходили практику, є люди, які приймали участь у наших талант-шоу, наприклад, такий, як наш барабанщик, він приймав участь у «Україна має талант». Ось. Тому, розумієш, взагалі талановитих людей дуже багато. Ось. І я рада, що я саме знайшла таких музикантів, які, з якими у мене спільна мета, спільна ціль. Ми прекрасно розуміємо один одного. Ось. І починаємо все-таки втілювати всі ті задуми, угу, всі ті мрії, всі ті бажання, які були, все це натхнення в життя. Якщо говорити про аспект комерційний, на що ви робите ставку, щоб от фішка яка, в чому? Щоб це все ж таки, як ти кажеш, потребує великих затрат? Як це так от закумулювати і збалансувати творчість і комерційний проект, щоб воно було затребуване слухачем, глядачем? Ти знаєш, я ніколи не думала про комерцію, насправді. Ось, тому я більше творча людина.
Є люди, які все-таки для цього потрібні люди, справжні фахівці, які будуть думати про цю комерцію. Як це правильно подавати, це той же самий бізнес. Але ніша, як ти вважаєш, Одана в такому жанрі, в такому аспекті виконання? Вона свобідна. Ну, напевно, на це і треба зробити головний акцент. Ви, напевно, на це десь собі так і розраховуєте. Я можу сказати, що саме так, як ти говориш. Тобто ця ніша ще поки що не зайнята, вона свобідна, і в ній реалізовуватись набагато, я б так сказала, що можливо, в якійсь мірі легше. Тому що тут ти можеш бути номером один, а там ти можеш бути однією із. Так. Тому що там фактично не потрібно тієї майстерності, можна так сказати. Ця музика потребує багато професіоналізму, майстерності. На жаль, популярна музика, вона набагато простіша. Якщо казати про тематику, говорити про тематику твоїх пісень, популярна музика, як ми знаємо, завжди от несе з собою тематику любові, кохання, нереалізованості в коханні, сліз, страждання через нерозділену любов і тому подібне. Про що будуть твої пісні? Ти знаєш, авторські, причому, тематика моїх пісень різна. В принципі, вона може проявлятись також в тому ж і коханні, тільки кохання має різні сторони, і я не описую тільки одну сторону. Ти мене не любиш, а я тебе люблю, от біда, і от нещастя, всі плачуть, і, на жаль, чомусь наші люди більше сприймають, звичайно, таке. Можливо, саме в цьому якраз і момент, що не наскільки популярною є, от, музика, якою ти займаєшся, яку ти виконуєш? Розумієш, все-таки все залежить від того, як... Це вже дуже глобальна тема, напевно, це все-таки залежить від того, як людина сприймає навколишній світ. Як сприймає навколишній світ, як сприймає себе в цьому оточуючому світі. Тому в мене фактично пісні про все. Можна знайти. Про цілеспрямованість, про надію, про любов, про те, як досягати успіху в житті, про те, що ніколи не потрібно здаватись, завжди треба йти вперед, ніколи не оглядаючись назад, не повертаючись назад. Завжди треба бути хорошим і добрим. Ну, ти англійською пишеш пісні, це авторські твої пісні. Ти володієш, наскільки на такому мисленнєвому рівні, мовою, щоб висловлюватися в піснях. Я розумію твоє питання. Є і таке, але пісні не всі англійською, є українською мовою. На жаль, для мене це тільки дві мови, які все-таки звучать більш милозвучно в піснях. Ось, з російською чомусь в мене не дуже склалося. Ну, я все-таки з Західної України. Ось. Тому англійська мова і українська мова – це їхня особливість звучати. Сама вимова. Ну, вже... З жалем усвідомлюю те, що наша програма добігає до свого завершення, часу дуже катастрофічно не вистачає, тому маємо вже завершувати поволі. Тому традиційно наостанок твоє слово нашим глядачам, нашим радіослухачам, можливо, побажання якісь. Ну, насамперед хочу подякувати тобі за те, що запросили в гості, ось за те, що дали можливість поспілкуватися і з тобою, і з нашими глядачами, слухачами. Ось, а вам, шановні слухачі, я хочу побажати віри в себе. Знайте, що ви хороші, добрі, справжні. Головне, щоб завжди поряд були люди, яким ви можете довіряти, яким ви можете вірити, на яких ви можете покластися, які завжди вас підтримують. Я вам бажаю саме таких людей. Я вам бажаю любові, адже любов, тільки любов рятує світ. І хорошого настрою, звичайно, завжди бути позитив. Ось це саме головне. Щоб там не було. Так. Всупереч всьому. Гостею нашої студії сьогодні була актриса, солістка академічного бенду
бенду імені Олександра Фокіна, гостя з столиці Наталія Попозоглу. І саме на цьому знову ж таки ставимо крапку.